У повітряний простір РФ знову ривалися невідомі БПЛА. За даними російських військових, атаку організував так званий київський режим, але її нібито вдалося припинити. Міноборони країни-терористки повідомили, що протиповітряна оборона знищила безпілотний літальний апарат над територією Білгородської області. Куди летіли та чи є постраждалі на Росії – замовчують. На Росії вибухає склад, де зберігали дрони камікадзе «Шахет», які в РФ називаються «Герань-2». Місцеві телеграм-канали та «Розумі» пишуть про атаку українських БПЛА на завод. Втім, на відео, які з'являються в мережі, видно дві ракети, а потім чутно потужний вибух. Відомо, що приліт стався в районі телецентру Брянська. Деталі про руйнування та постраждалих уточнюються. Офіційна влада Брянська поки не коментувала ані вибух, ані влучання у склад дронів.